Із початку року на водоймах Хмельниччини загинуло 39 осіб, а з початку купального сезону – 24 людини, з них 5 дітей. Із більше ніж 3 тисяч річок і 2700 озер, які є на Хмельниччині, тільки на 13 місцях громадяни можуть відпочивати безпечно. Цими місцями є пляжі у містах Хмельницький, Славута, Полонне, Нетішин, Старокостянтинів, Красилів, Городок та Ізяслав. Також у Меджибузькій ОТГ, у селі Головчинці, у селі Пашківці Хмельницького району. На річці Дністер – село Велика Слобода та село Колодіївка Кам'янець-Подільського району і село Рудківці Новоужицького району. Як зазначає Андрій Козак, люди гинуть на обладнаних місцях через те, що не дотримуються елементарних правил поведінки. Додає, через алкоголь дорослі забувають за правила безпеки. Найзлішим ворогом людини, яка купається в воді, це є вживання спиртних напоїв. Людина втрачає самоконтроль, людина втрачає інстинкт самозбереження, вона переоцінює свої можливості і думає, що вона зможе переплисти ставок чи річку, може бути досить довго в воді і, не замічаючи те, як покидає сили, може загинути. А діти піддаються небезпеці через недбалість батьків. Батьки просто-напросто забувають доглядати своїми дітьми, займаються своїми справами або ще гірше вживають алкоголь сім'ями, компаніями, забувають про дітей, діти йдуть, купаються і батьки іноді, навіть перебуваючи на річці, можуть не слідкувати. Рятувальники під час чергування нагадують людям правила поведінки під час відпочинку. Однак статистика говорить сама за себе. Тому ДСНСівці звертаються до місцевих ЗМІ, щоб поширити соціальні ролики і тим самим нагадати жителям області про безпеку на воді. Наші колеги протягом 2 тижнів попрацювали в якості, не так в якості рятувальників, в якості, скажімо так, креативних співробітників і на свій розсуд приготували такі соціальні ролики про небезпеку поведінки на воді.